ГРВІ, грип чи коронавірус? Якщо у вас підвищена температура тіла, слабкість та кашель, це вже свідчить про якесь захворювання. Як відрізнити ці недуги, намагалася з'ясувати наша Лілія Сегедин. Ось це ознаки грипу, ГРВІ та коронавірусної інфекції. Всі три захворювання мають кілька схожих симптомів – висока температура тіла та кашель. У всьому іншому вони різні. До прикладу, якщо під час грипу в людини, окрім гарячки, що болить голова, та при русі очні яблука, то гостра респіраторна інфекція проявляється дещо по-іншому. Всі ГРВІ і ГРВІ, гострі респіраторні вірусні інфекції, вони завжди починаються з нежиттю, незначної загальної слабості і субфебрильної температури. Тобто від 37 до 38 день-два, а на наступний день приєднуються якісь додаткові симптоми, в залежності від того, який тип вірусу. Гострі респіраторні захворювання – це переважно є інфекції бактеріального типу, які уражають роту горло. Вони зазвичай починаються з першіння в горлі, збільшуються лімфатичні вузли під щелепні, температура буде знову ж таки субфібрильна від 37 до 38, і нежить може бути не з першого дня, а приєднуватися на другий, на третій день. Цьогорічний епідсезон, додає лікарка, для медиків буде найскладнішим. Все через появу нового вірусу – COVID-19. Коронавірус вніс нам величезні корективи, тому що це є вірус, який, на жаль, не має якоїсь стандартної симптоматики. До цього часу він ще є невивчений, і він вміє маскуватися під всі респіраторні інфекції, які на сьогоднішній день є. Тож тепер увесь світ повинен жити за правилами нової реальності. Чи не щодня медики виявляють раніше невідомі симптоми захворювання на COVID-19 – нудота, блювота, діарея та інші. Тим часом, як кажуть чиновники, медицина на місці не стоїть. Один тест на визначення кількох вірусів. За словами головного санітарного лікаря Віктора Ляшка, в Україні розроблятимуть тест-систему, яка дозволить з одного зразка чітко виявляти грип, парагрип чи коронавірусну хворобу. Та попри все це, без дотримання спеціальних вимог, каже міністр охорони здоров'я Максим Степанов, захворювання ми не подолаємо. У нас не існує іншого шляху, ніж дотримуватися правил маска, дистанція, чисті руки. Це ж не якісь зобов'язання перед урядом, державою або Міністерством охорони здоров'я. Це зобов'язання перш за все перед самим собою, тому що це ваше здоров'я, шановні українці, це ваше життя, це здоров'я життя ваших близьких. Якщо ви раптом відчуваєте бодай один із вищеперелічених симптомів, без зволікань звертайтесь до сімейного лікаря. Детально йому опишіть самопочуття та розкажіть про медикаменти, які вже приймали. Не займайтеся самолікуванням.